Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Сьогодні у світі відзначають Європейський день мов. Сьогодні з філологиною Іриною Пасько спробуємо розібратися, чому ж комусь так легко дається вивчення декількох іноземних мов, а хтось не може оволодіти своєю рідною. Пані Ірино, добрий день. Добрий день. І ось з того ж питання почнемо, мабуть, чому деякі люди не можуть оволодіти навіть своєю рідною мовою? Від чого це залежить? Ну, мені здається, це питання з зірочкою в нашій ситуації, да? Тому що взагалі визначення рідної мови досить спекулятивне. У людини є перша мова, якою вона оволоділа в дитинство. Рідну ми визначаємо уже з погляду на нашу національну самоідентифікацію, тобто багато в чому це проблема вибору. І якщо російськомовні українці зараз говорять про те, що українська їхня рідна, то вони мають в першу чергу знайти в собі мотивацію докласти цих зусиль, щоб опанувати українську мову. Якщо вони не можуть її опанувати, дуже рідко це питання здібностей. Найчастіше це питання браку мотивації і зусиль, які вони готові до цього докласти. Тобто, якщо людина хоче, то вона вивчить? З мого погляду, так. Коротше говорячи, то це так. Від чого взагалі залежить вміння або таке знання, можливо, або, можливо, це бажання? Від чого воно залежить? Де воно з'являється? Чому одні люди кажуть, ну от ви знаєте, настільки мені важко, я не можу, ну я ніяк не вивчу, це так складно. А інші легко переходять на одну мову, на іншу, на другу, на третю. Ну, якщо говорити взагалі про вивчення іноземних мов, то мені здається, все-таки певна генетична схильність у людей є. Тобто це як з будь-якими здібностями, задатками, які у людини є, от, ну, якби спадково, так? Але тут знову ж таки питання мотивації і зусиль, які ми готові до цього докладати. Тобто, можливо, якась людина і у неї, ну, якби не вистачить здібностей, сили, наполегливості вивчити там стільки мов, скільки, наприклад, знав сходознавець Гетангел Кримський. Да? Тобто, але вивчити ті мови, які їй потрібні, які вона вважає, в які, ну, щодо яких вона бачить мотивацію і необхідність їх вивчати. Мені здається, це можливо. Тобто залежить від того, на якому рівні, безумовно, тому що знати мову навіть свою рідну досконало, мабуть, неможливо, тому що мова це дуже такий гнучкий і розгалужений організм. Але мені здається, що питання мотивації, я вже неодноразово це говорила, от воно першочергове. Прощайтесь, будь ласка, пийте наш фреш. Пані Ірино, чи впливає вік на вивчення мови? Ну, мабуть, таки до певної міри, тому що наш мозок розвивається, да, тобто розвиваються окремі ділянки, і, на жаль, він і деградує з віком. Так? Тобто, але вивчення мов – це дуже класна профілактика ментальних хвороб, тому що ми прокладаємо нові нейронні зв'язки у мозку, ми примушуємо його працювати так, як він не звик, і це дуже-дуже корисно. От, а є, ну, є теорії, якби є дослідження з приводу того, що дітям легше дається, тому що діти все вхоплюють, у них там, наприклад, там з 3 до 7 років дуже активно формується словниковий запас, і це от такий хороший вік для того, щоб рідну мову вивчати і іноземні мови починати закладати підвалини. Є багато досліджень про дітей білінгу, які, наприклад, там з батьком спілкуються однією мовою, з матір'ю іншою, і в них абсолютно з цього приводу не виникає жодних проблем, тому що, ну, у них ці мовні коди дуже легко перемикаються в різних комунікативних ситуаціях. Що більше ми починаємо це осмислювати, то складніше нам із цим, тому що у нас починає це якісь там уже набуті досвіди, да, підключатися, якісь наші проблеми, комплекси і таке інше. Тобто, що раніше ми починаємо, то, звісно, краще. Але це не значить, що в зрілому віці або в похилому віці неможливо вивчити іншу мову. Чи залежить від пам'яті вивчення мови? Безумовно. Тобто, ну, ми повинні запам'ятати ці слова і до якоїсь міри ці правила, за якими функціонує граматика. Тому пам'ять – це, ну, якби це пряма кореляція. Але у віці, особливо в зрілому віці, люди часто забувають, і ми розуміємо, що можуть бути проблеми і труднощі. Але якщо людину, наприклад, помістити в те середовище іноземне, то їй доведеться, хочеш чи не хочеш, таки вивчити мову. Вибору не буде, так, безумовно. Ну, дивіться, тобто, не обов'язково ж зазубрювати слова, це насправді, ну, якби шлях в нікуди. Тобто, людина повинна зрозуміти, для чого їй це слово, в якій комунікативній ситуації воно їй може знадобитися. Тобто, якщо це слово вона ніколи не вживає і не потрапляє ніколи в ситуації, де вона може там, не знаю, сказати слово химерний, да? Тобто, наприклад, вона його забуде дуже швидко. Так? От, якщо людина поставлена в таку ситуацію, де вона певним обсягом словниковим повинна постійно користуватися, то, безумовно, вона його запам'ятає краще.
класно запам'ятати на асоціаціях. Тобто, навіть якщо ви це слово не вживаєте, ви можете собі уявити ситуацію, або на що воно вам схоже, або які воно у вас, ну, подібності, відмінності, да, виникають у голові. Це дуже класно працює. Тобто, малювати собі картинки, підключати якийсь візуал, звукові асоціації, таке інше, досвід свій. Тобто, це завжди допомагає запам'ятати. Ну так, якщо легше ставитись саме до процесу вивчення мови, тобто, щоб це було не через зусилля, не через силу, не через те, що тобі так от все треба-треба, і я це роблю, то, звичайно ж, шлях буде простішим і, можливо, і легше вживаним, тому що ви будете простіше запам'ятовувати ті усі слова і, можливо, там фразеологізми якісь, от, які вам через силу, можливо, було би слабіше так, зробити. Але, якщо чесно, я не прихильниця ідеї, що прям усе в житті дається легко, і все треба гейміфікувати, перетворити на гру, і от тільки так ми все запам'ятаємо. Певні речі в житті складні. Не всі певні, але вони потребують певних зусиль. Тобто і для того, щоб, якщо вам складно щось запам'ятати, але це дуже потрібно, ну так, треба докласти зусиль, треба зрозуміти, навіщо це вам, і, ну, докласти зусиль для того, щоб це запам'ятати. Зараз в українців з'явилася дуже така непогана така платформа для вивчення іноземних мов, тому що багато українців поїхали від війни, і вони знаходяться в різних країнах світу і мають можливість вивчити декілька мов. І часто так трапляється, що навіть майже одночасно їм потрібно вивчити не одну, навіть мову іноземну. І ми бачимо, що є успіхи, є результати. І ось більше ніж за рік українці вже вивчили декілька мов. І є ті країни, де це особливо потрібно. Коли для того, щоб вони там залишилися, їм потрібно скласти іспит. І нічого, всі впоралися. Тобто, якщо людину помістити в те середовище, то вона буде краще володіти мовою. Так? Ну, безумовно, тому що у неї вибору не буде. Тут... Але є психологічний момент. Є психологічний момент. Тобто, тут знову ж таки питання мотивації. Якщо ти хочеш інтегруватися в середовище успішно, да, у тебе є мотивація вивчати мову, займатися цим. Якщо ти мотивації для себе не бачиш, то ти не захочеш цього робити. Дуже складно перемкнутися з однієї мови на іншу, якщо ти прям звик вибудовувати довкола однієї мови все своє життя. Тобто це свідоме зусилля, чому я говорила, що не можна все перетворити на гру. Це свідоме зусилля, яке ти маєш зробити для того, щоб, ну, зрозуміти, навіщо тобі це потрібно і чому ти докладаєш цих зусиль і зробити їх власне. Тобто і чому якби, ну, така проблема із росіянами за кордоном, тому що вони завжди вибудовують, ну це така тенденція є, да? Тобто вони вибудовують дуже ізольовану спільноту, в якій вони все своє життя вибудовують довкола свого російського контексту. І тому якби, наприклад, це велика проблема в країнах Балтії, да? Тобто вони живуть там роками, уже якби бозна скільки років ці країни незалежні від Радянського Союзу і взагалі якби вибудовують свою життєву траєкторію, але росіяни там не інтегрувалися і гадки не мають, як це говорити там литовською, латвійською, естонською мовою. Ну, тобто, і квартали ж ми знаємо в інших країнах теж безумовно, є. Безумовно, так, гетто, да, умовно кажучи. Ну, так би мовити, так. Умовно кажучи, так, тобто не варто, мабуть, це так називати. Ну, де люди якби вибудовують своє закрите життя в спільноті, тому що вони не хочуть інтегруватися. Да? Тобто, якщо ми хочемо інтегруватися, якщо ми поважаємо культурне розмаїття і хочемо знати більше картин світу, то ми маємо вивчати чужі мови. Яка мова вважається найскладнішою для вивчення? Такого немає. Тобто, мені здається, що це неправильна постановка питання. Ну, зрозуміло, що далі мова генетично і типологічно від вашої першої мови, то складніше вам буде її вивчати. Ну, можливо, китайську, можливо, зі східних регіонів. Ну, я не думаю, складніше. Що китайцям складно вивчати китайську. Ні, вони не для говорять. Українців, наприклад, для українців, для європейців, для українців, скажімо. Для європейців складні. О, європейські мови споріднення між собою, вони, ну, фактично всі належать до однієї мовної сім'ї, розбиті на різні мовні групи. У них дуже багато спільної лексики, у них дуже багато схожих правил. Так? А оці от далекосхідні мови, да, тобто вони генетично зовсім інші і типологічно зовсім інші. У них інша граматика, інша фонетика, інший принцип писемності. Тому для нас це складно. Тобто, коли писемність сильно відрізняється, як, наприклад, там, іерогліфічна писемність, да, або писемність арабської мови, чи навіть грузинська писемність, да, вона не схожа на кириличну чи латиничну, вона от більше схожа на візерунок. Да. Нам це, звичайно, складніше. Якщо мова тональна, як китайська, да, тобто і потребує ще інтонування специфічного для того, щоб передати зміст, звичайно, що нам складніше, тому що, ну, ми зовсім по-іншому розставляємо ці акценти. Граматика може страшні палки в колеса вставляти, тобто може бути багато категорій роду більше, ніж три, да, тобто, а може їх зовсім не бути в мові, і для нас це складно. Тобто, що сильніше мова відрізняється, то складніше нам буде її опанувати.
Ну так, або можливо, є люди, які з легкістю сприймають, наприклад, на слух, і тоді, звичайно, що їм саме така варіація більше буде підходити. Можливо, да. Тобто мені здається, що є певний зв'язок між музичним слухом, наприклад, да, тобто і от сприйняттям мови на слух, тому що, ну, якщо у тебе тонше це налаштовано, то, мабуть, тобі легше буде сприймати якісь тональні мови складні для пересічного громадянина, так? От, можливо, так, да, тобто, можливо, якщо людина вже знає кілька мов, їй легше буде сприймати наступні, да, тому що вона буде бачити ясніше оці, ну, подібності, зв'язки, да, безумовно, так. Тобто, да, ну, якби традиційно вважається, що нам складно вивчати от китайську, японську, корейську, арабську, да, тобто от такі от мови, де і писемність, і фонетика, і лексика геть не подібні на українську. А чи складна українська для вивчення іноземцям? Ну, по-різному. Тобто теж ж залежить носієм якої першої мови є цей іноземець чи іноземка. Да? Тобто, ну, кирилична писемність складна, тому що якби, якщо латиницею людина писала, їй треба звикнути до іншого накреслення, да? Тобто до іншого передавання. Фонетика може бути складною, тому що у нас ніби фонетичний принцип правопису в українській, але ж ми ж насправді не все читаємо так, як пишемо. Закінчення дієслів, наприклад, от говориться, да, ти, м'який знак, с, я, але читається ж як дві ци подвоєні, говориться, да, тобто до цього теж треба звикнути. Не всі слова можуть бути зрозумілі, у нас дуже багато відмінків, зокрема, якби, ну, от шість і кличний, це багато, да, тобто у нас є роди, у нас все це відмінюється, дії відмінюються, і дуже багато різних нюансів і винятків, і все це треба запам'ятати, але іноземці нормально це опановують. У мене подруга дуже довго викладала іноземцям українську як іноземну, і у неї, ну, у її студентів були прекрасні успіхи, тобто вони чудово спілкувалися. Але ж потрібно знати ті основні правила, за якими навіть іноземці добре володіють потім українською мовою, так? А ось дуже часто ми чуємо від тих же українців, які звикли говорити російською, що, ну, складно. От я не хочу каверкати, я не хочу псувати, я не хочу, щоб це виглядало смішно. І таке інше ми чуємо часто. І люди навіть через те, що зараз вже війна і тут вже ні, як, ну вже все, вже ми українці, ми говоримо українською, і не виходить. Не всі можуть переходити, не всі легко і просто вчать українську мову. Від не чого всі. Тут залежить? Да. Я просто хочу закликати, шановні українці і українки, пригадайте, як ви вчилися, ну, не знаю, їсти ложкою, кататися на велосипеді. Невже у вас зразу все виходило? Тобто от ви сіли на велосипеді, одразу поїхали, і жодного разу не упали, і ніхто з вас не сміявся, правда? Тобто так і було. Ну, мені здається, ні. Будь-яка навичка повинна відпрацьовуватися. Жодну мову ми не можемо опанувати без помилок. Не буває такого шляху, коли ти прочитав 100 книжок, та, і після цього різко, правильно заговорив якоюсь мовою, до цього не сказавши нею ні слова. Тобто говоріння, писання, слухання – це навички. Ми повинні їх відпрацьовувати. Не бійтеся своїх помилок. Шлях до хорошої української лежить через погану українську. Помилки повинні бути, це нормально. І якщо вони є, то треба радіти, адже ви їх можете виправити. Саме так. Тобто, і як мені нещодавно слушно зазначили, помилка – це те, що ти найкраще запам'ятовуєш. Ой-ой, я помилився, я більше так не скажу. Особливо, якщо це справді було важливо. Так. Якщо це викликало якусь курйозну ситуацію, тобто це ви точно запам'ятаєте. Якщо ви випадково сказали щось правильно, але не були впевнені, що це правильно, ви можете потім цей успіх не повторити. А якщо ви сказали неправильно і це вам запам'яталося, потім ви будете говорити так, як треба. Ну тоді, пані Ірино, рекомендації від вас, як вчити мову. Ми зараз про українську говоримо, тому що дуже важливо нам саме в цей день нагадати усім, що є наша чудова українська, така милозвучна, дуже така вона щира мова, так? Аби ми розуміли, з чого нам потрібно починати, якщо ми зовсім не знаємо, як нею спілкуватися, і взагалі вона начебто повинна бути рідною, але, на жаль, не в усіх так. Ну, не в усіх вона перша, скажімо так. Якщо ваш свідомий вибір, що вона ваша рідна, ви її опануєте, у вас вже є мотивація. Але не треба це відкладати, не треба думати, що от я от наслухаюсь, начитаюсь, і потім я почну. Починайте вже. Тобто, по-перше, оточіть себе українськомовним контентом. Якщо ви досі цього не зробили, поміняйте всі налаштування в гаджетах, в соцмережах на українське. Це вам допоможе. Почніть писати українською, свої дописи в соцмережах, коментарі і таке інше, повідомлення. Якщо раптом хтось почне питати вас, чого, у вас є прекрасна відповідь, тому що Росія – це країна-агресор, і я не хочу спілкуватися її мовою. Якщо це хтось не сприймає, не розуміє, це його проблеми, а не ваші.
зрозуміти, що українську ви хочете опанувати для себе з огляду на майбутнє, а не для когось. От. І далі ви можете пошукати собі середовище. Якщо його немає, створити його, пошукати розмовний клуб. Є маса марафонів онлайн, які підтримують безкоштовних. Бажання, безплатних, угу. Да, безумовно, бажання людей перейти на українську мову. От, читати потрібно, да, це допомагає. Якщо ви собі багато джерел сприйняття інформації підключаєте, ваш процес іде швидше. Ви дивитесь, слухаєте, читаєте, ви набираєтесь пасивного словникового запасу, тобто ну, пасивно це робите. Да? Воно у вас потім в якийсь момент вирине, в якійсь ситуації. І якщо ви не можете переключитися одразу, ну хоча б виокреміть собі якісь ситуації комунікативні, де ви точно будете говорити українською. Замовляти зупинки в громадському транспорті, каву в ларьку, там, не знаю, що ще ви будете робити. От там ви точно це робите українською і ніяк інакше. І поступово підтягнеться все інше. А потім ви, я вам гарантую, ви ще й сни почнете українською бачити, мріяти українською і всі оці речі. Чудово. Ірина Пасько, філологиня, сьогодні була на нашій студії. Дякуємо за такі чудові мотивації. Це справді допоможе усім швидше перейти на чисту українську мову. І це буде взагалі приємно, тому що ну, якщо ви знали одну мову, тепер будете знати декілька, а ще тим більше, що українська – це наша, рідна. І тому потрібно її знати усім. Дуже дякую вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.